Усім доброго ранку. Як і обіцяли вчора, так що будемо зустрічатися на цьому ж місці, тільки вже у четвер. Тож вітаємо вас, Дар'я Катуніна у студії. Та Владислав Слободян. Ми вже готові прокидатися і дарувати вам хороший настрій. Нагадую, що сьогодні 12 липня. Сьогодні будемо говорити про свята, які будуть вже на вихідних, про День металурга і гірняка. Про все це вам розкажемо сьогодні в ефірі з нашим гостем, звичайно. Дочекайтеся, це буде цікаво. Так, а також дізнаємося більше про Темсінг Рек та Ролін Стоунс. Але все це буде трішечки пізніше. А на початку нашого ранку, як завжди, маленькі експерти дають відповіді на складні запитання. Те, що ви могли побачити у морі, напевно, у Азовському, у Чорному, звичайно ж, це медузи. Так ось спросили ми у дітей, а що то таке медуза? Їхні відповіді за мить на ваших телеекранах. Если вы когда-то ели бабушкин кисель, это такая же, как и медуза, только не сладкая и соленая. Медуза – это такое существо, которое плавает в океане или море. Медузы бывают разные. Бывают медузы просто обычные. Бывают медузы, которые жалятся. Бывают медузы, которые даже могут опасно быть для жизни. Встреча с медузой не очень хорошая. Так что, если хотите хорошо отдыхать в какой-то стране, то обходите медузу стороной. Хотя некоторые аборигены медузу употребляют в пищу. И еще, если взять медузу в руку, она просто расплавится и умрет. Медуза – это существо, которое живет в воде прозрачное. И может ударить током. А есть такая еще богиня, которая называется Горгона. Медуза – это та, которая, если до нее дотронуться, она будет очень пыхтить, особенно на солнце. А еще что такое? Медуза, она иногда подплывает к берегу, и ее нельзя тогда трогать, потому что она может током обжечь. Если человек тебя обидел, тебе хочется сказать про него неприятное слово, ты можешь сказать: «Ну ты и медуза!» Потому что они скользкие и противные. Человеку сразу будет не очень приятно. И он скажет «извините». Или хотя бы будет осознавать всю ситуацию. Що з цього слідує? Так, звичайно ж, далі. Можна заміняти лайливі якісь слова. Медуза, там, чи ще щось. Ну, ти грач, квач, олень. Ні, олень – це буде образливо. Олень – це ласкава відоленка. Ми ж пам'ятаємо. Хоча вчора так, у кліпі. Оленка Оленьонок. Ми рухаємося далі, будемо розповідати вам про дуже талановиту дівчину, яку звати Йоко, і вона виконала неймовірно складну композицію «Good Times, Bad Times» групи Led Zeppelin, партію на барабанах. Настільки чисто і правильно, що просто весь інтернет відкрив рота, і заробила вона цим дуже багато переглядів і лайків. Якби ти зараз не сказала глядачам, що це японська дівчинка, вони б подумали, що це щось з Японії, якась тваринка, Йоко. Ну, так звуть. Це 8-річна дівчинка вундеркінд з Японії Йоко Сомо почала грати на барабанах, коли їй було всього 2 роки, уявіть. А вже в 4 вона виступала на концертах в складі сімейної музичної групи. Відомою на весь світ вона стала завдяки відео, знятому спеціально для конкурсу. І от цю композицію вона там і зіграла. Навіть сам Роберт Плант, вокаліст легендарних Led Zeppelin, подивившись відео з виступом, був дуже вражений рівнем Йоко. Він визнав, що це дуже технічно складна партія. Музикант приписує, що сам Джон Бонем, нині покійний ударник групи, який вважається одним з кращих в історії рок-музики, був би вражений її грою. Давайте трішки послухаємо. Yeah.
Мрія Йо-Йоко стати найкращим ударником у світі, і ми так, дивлячись на неї, можемо запевнити, що так воно, напевно, і буде. А також Джон Бонем відмітив, та і всі люди, які дивилися цей ролик, думаю, ви також помітили, що дівчинка просто отримує нереальне задоволення від цієї гри. І їй справді подобається те, що вона робить. А ми, як знаємо, це запорука успіху. Якщо ви робите те, що у вас виходить, і якщо це вам ще й подобається, то це взагалі вам дуже пощастило. Так, і наступні телеведучі, маленькі, також подобається розповідати вам про ті фільми, які можна подивитися разом з усією родиною вдома, ввечері або там просто у вихідний, сьогодні, коли у вас буде вільний час. Далі Кіно News Kids саме для вас. Малята! Здравствуйте, і моя лялька Маруся. Розкажемо вам про мультфільм, який діти і їх батьки зможуть подивитися разом. Маруся, ти вмієш літати? У старому цирку народжується надзвичайне слоняня з великими вухами. І всі навколо починають знущатися над малюком. Але одного разу маленькі діти помічають, що слоняня вміє літати. І всі вирішують прославити старий цирк за допомогою цього дива. Ми всі одна сім'я. І великі, і малі. Що ми хотіли розповісти і показати, ми зробили. Дорослі, не забувайте про своїх дітей. Дивіться мультики разом. Зустрінемося завтра. Бувайте! Ми рухаємось далі. Ранок продовжується. І зовсім скоро ви зможете побачити тих, про кого пліткуємо постійно, за ким підглядаємо і знаємо все, чим живуть селебритіс. Це ми про зірок зараз говоримо. І ось кажуть, що Леді Гага вирішила змінити свій образ. Не знаю, плітки це чи... Я гадав змінити стать. Можливо. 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 До речі, ми навіть побачимо новину плітки про це. Зіркові плітки далі у ранку. Схоже, 49-річна Дженніфер Еністон готова рухатися далі. Через майже 5 місяців після розставання з чоловіком Джастіном Теру актриса знову ходить на побачення, причому відразу з двома чоловіками. Інсайдер з оточення зірки розповів журналу People, що за Еністон доглядають два шанувальника. Перший – вагома персона з технічної галузі, яка нещодавно розлучилася з дружиною і тепер намагається завоювати Джен. Хто це? Поки тримається в секреті. Другий – творча людина. Вони познайомилися кілька місяців тому, коли Джен почала працювати над новим проєктом, ділиться інсайдер. Американський репер Дрейк встановив рекорд. Його новий альбом «Скорпіон» зібрав 1 мільярд прослухувань за перший тиждень з моменту релізу. Про це артист повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі. Раніше ця платівка вже удостоїлася статусу найпрослуховуванішої на музичних платформах Spotify та Apple Music. Альбом включає 25 композицій, деякі з них записані в колаборації з Jay-Z та Майклом Джексоном. В окремих композиціях використовуються семпли з пісень «Нікі Мінаж».
Анджеліна Джолі познайомила своїх дітей з новим татом. Діти сприйняли нового батька зі змішаним почуттям. У всякому разі старшим він не дуже сподобався, повідомляє The Sun. В травні цього року з'ясувалося, що Анджеліна зблизилася з Томом Хіддлстоном. Зараз вони регулярно бачаться у Великобританії, де Джолі перебуває на зйомках продовження «Малефісенти». Свої відносини закохані поки не коментують. Незважаючи на те, що актриса тримає все в секреті, друзі помітили, що вона стала набагато щасливіше. Ну що ж, подивилися, гадаємо, що всіх впізнали, впізнати просто жодної неможливо. І ті, про кого вже не пліткують, але раніше це були просто суперперсонами, звісно, я зараз говорю про історичних персон. От люди, які займаються історією, вивченням усього нашого минулого, задумалися над тим, що вивчати історію стало не дуже цікаво і вирішили зробити тур віртуальної реальності навіть у гробницю цариці Нефертарі. Так-так, не Нефертіті, а Нефертарі. І ви все правильно почули. Цифрове зображення об'єктів, яке можна буде побачити, звичайно ж, доступно разом з технологією VR. І насамперед вони задумалися над тим, що всі історичні спадщини, які відвідують величезна кількість туристів, вони становляться занедбаними. Десь щось там відвалиться, хтось обов'язково там напише, що тут був Вася, або там, не знаю, там Запоріжжя, найкрутіше місто в Україні. Ось, і щоб цього не трапило, то все це можна буде побачити віртуально. І цей проект гарантує, що майбутні покоління зможуть побачити священні місця і не забути про важливі уроки історії, що стоять за ними, каже співзасновник компанії Experios Віртуальна реальність Еліот Мірзох. Так, а як в віртуальне місто ти хотіла б перенестись, просто побачити, що? Насправді я б дуже хотіла до Австралії, там, де все шкараберть і люди ходять по стелі в нашому розумінні. Насправді мені б хотілося на той кінець континенту. А, я зрозумів тебе, Наша ж ведуча, так, розумниця. Далі Фудлабс у ранку з ТВ5. Гаспачо з диною. Для створення ще одного різновиду гаспачо потрібно трохи шинки, солодка диня, свіжий багет, жменька мигдалю, часник, оливкова олія та бальзамічний соус. Розпочніть з подрібнення мигдалю. Додайте зубчик часнику. За допомогою блендера перемішайте. Багет спочатку наріжте на частини, потім руками зробіть кусочки меншими та додайте до горіхово-часникової суміші. Далі 2 ложки оливкової олії та 1 бальзамічного соусу. Додайте воду та слідкуйте за консистенцією страви. Вона має бути схожа на крем-суп. Решта інгредієнтів – диня та шинка. Диню наріжте навпіл, очистіть від насіння та шкірки. 1/4 наріжте кубиками. Шинку наріжте тонкими слайсами. Майже закінчили. Останній крок. Вилийте горіхову суміш у глибоку тарілку, усередину покладіть декілька шматочків дині. Прикрасьте шинкою та 3 стрілами зеленої цибулі. Ну що ж, свіжі рецепти кожного дня ви можете побачити у рубриці Food Labs і спокійно, самостійно приготувати їх знову ж таки вдома. Ну а далі ранок з ТВ5 продовжується. Я гадаю, зараз саме час трішки розслабитись, послухати хорошу музику і, звісно, разом з нею дізнатися свій астрологічний прогноз.
Aliento manuste Kalina mar Ir canto me Serafina bellica e canto me Ci vor alto duri be De carame In nos museo El otro Igor Mi canto mai Innamorito Innamorito Si giaerai Allegro vendigo Як не відпускає Ден. От такий музикальний ранок у нас. І у нас тут танці, сподіваємося, у вас теж. Сьогодні четвер, а це означає, що завтра п'ятниця. І дуже скоро будуть вихідні. І ось чому у нас хороший настрій. Так, і сьогодні четвер, це означає, що зовсім скоро будемо робити огляд преси. Тож стежте, якщо не хочете пропустити, що ж такого трапилося в Запоріжжі і про що написало на шпальтах свіжих видань. Ну, а просто зараз ми будемо показувати вам знову ж таки далі наступний сюжет. Про Темсін Грег. А я чекаю від тебе, думаю, що ти зараз хочеш. А ти чекала від мене. А я просто чекаю, що я... Всі жінки чекають від чоловіків, а вони так оп, і до кінця не домовляють. Оп, так, і коректно кудись ідуть. А я думала, що ми зараз будемо вітати усіх іменинників, хто нас дивиться, і бажати їм всього найкращого, щастя, здоров'я, і взагалі чого тільки можна побажати хорошим людям, які нас дивляться. Так, це ми зробили щойно за допомогою Даша. Дякую тобі. А далі знову ж таки Темсін Грег, відома британська актриса, лауреатка і премії Лоуренса Олів'є. Краще не слухати, а побачити своїми очима. –
Англійська телевізійна, театральна і кіноактриса, відома як драматичними, так і комедійними ролями. Темзін Маргарет Мері Грег народилась 12 липня 1966 року в Мейдстоні, Англія, в родині хіміка і акторки аматорського театру. Коли дівчинці було 3 роки, сім'я переїхала в лондонський район Кілберн. Вона відвідувала камденську школу для дівчаток і була відмінницею, а у 1988-му вона закінчила Бірмінгемський університет, отримавши ступінь бакалавра в драматургії і театральному мистецтві. Однак до 96-го року Грег була зайнята лише на тимчасових роботах. Деякий час навчалась в коледжі секретарів. Кар'єра Грег почалася на початку 90-х. Вона довгий час відігравала ролі на BBC Radio 4. З'явилася в декількох другорядних ролях на британському телебаченні та у міні-серіалах. Першою великою роллю стала Френ Катценджамер в ситкомі «Книжковий магазин Блека», який виходив протягом 3 сезонів. У 2004 році Грег зіграла сором'язливу докторку Керолайн Тодд, головну героїню комедійного телесеріалу «Зелене крило». Її гра принесла їй перемогу в номінації «Краща комедійна роль» від Королівського телевізійного співтовариства у 2005-му. Вона також з'явилась в ролі Керолайн в телефільмі «Куля агента таємної поліції». У тому ж році Темзін зіграла роль медсестри в одній із серій культового серіалу BBC «Доктор Хто». Паралельно з цим Темзін встигає грати в театрі головні ролі і отримувати найвищі нагороди британських театральних критиків. Грег зіграла у фільмі «Кукушка» з Річардом Грантом, а також знялась у фільмі «Чарівна Тамара» з Джеммою Артертрон і Роджером Аламом. Вона виконала невелику камео у комедії «Зомбі на ім'я Шон» і одну з другорядних ролей у фільмі «Готель Меріголд. Заселення триває». Наразі Темзін Грег живе у передмісті Лондона з чоловіком, актором Річардом Ліфом. У подружжя є 3 дітей. Вона продовжує зніматись у кіно та грати на великій сцені. Дізнавись трішки більше, хто не знав про цю британську актрису, знову ж таки, та з цього сюжету. І вітаємо її з її днем народження. І, напевно, хочемо привітати, знову ж таки, країну, яка підтримує Україну. Так, мова йде про Хорватію, яка вчора виграла тих англійців і вийшла до фіналу. І наступна новина, можливо, буде не такою актуальною, хоча, хто знає, можливо, президент Хорватії, знову ж таки, після цього матчу також забігла до них роздягальну там, і там все почалося. Президент Хорватії танцювала разом з гравцями в роздягальні. Вам не почулося? Дійсно, Колінда Граб Китарович відсвяткувала разом зі своєю командою їх перемогу. І, звісно, вирішила зробити це дуже оригінально. Зайшла в їх роздягальню і разом з ними, от бачите, на відео станцювала. Так, ну, ми не будемо обманювати нашого глядача, звичайно ж, так вони раділи після перемоги над Росією, так, разом з президентом країни. До чого ми це хотіли показати? Що навіть такі високоповажні люди можуть бути простими, забігати, радіти, як звичайні люди. Немає ніякої політики, статусності, так? Якщо команда виграла, то треба підтримати хлопців обов'язково. От кожного підійшла, обійняла і на вушко так шепче, і тобі 100 тисяч євро премії, і тобі 100 тисяч євро премії. А може вона так обіймає, каже, спробуй далі програти, я тебе приб'ю. Так, можливо і так. Можливо такий варіант. І почули президента і здолали англійців. Молодці, що залишається казати. І насправді давайте брати приклад і радіти, і проявляти свої емоції, нічого не боячись. Давайте брати приклад з Хорватії, давайте грати, як вони. А ми повернемося і дуже скоро будемо розповідати вам про святкування Дня металурга Ігорняка у нашому місті. Це все буде дуже скоро, після коротенької реклами. Рекламної паузи. Ранок продовжується. Вітаємо вас знову. Якщо не перемикали і не перемикайте, залишайтесь разом з нами, і тоді ви дізнаєтеся, що очікує Запоріжжя у найближчі вихідні, що будемо святкувати, звичайно. Про це нам зараз докладніше і детальніше розповість заступник міського голови міста Запоріжжя Анатолій Пустоваров. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, всі знають, яке свято наближається до нас, тим паче, що для нашого регіону воно неабияке значення має. День металурга та гірника будемо відзначати. Де, як, коли, що будемо робити. Чи почує нас Україна? Голосно будемо гуляти? Ну, конечно, как всегда. Пришел День металлурга, это значит, к сожалению, что прошло поллета, во-первых. Да. Но самое главное, что нас ждет, конечно, грандиозный праздник, который исторически так сложилось, что называют даже вторым днем города.
Поэтому я считаю, что для нашего региона не мы эту историю придумывали, не мы эти традиции вводили. Поэтому, конечно же, мы достойно должны это продолжать, потому что на наших металлургических предприятиях есть сумасшедшие династии. Там в сумме по 500 лет люди работают, и деды, и прадеды, и внуки теперь на предприятии. Ну и, конечно же, это основное наполнение средств для нашего города. Ну, а попросту говоря, я бы хотел сказать, это просто праздник и день, в который мы должны отдать дань и честь, уважение тем людям, которые приносят материальные благи нашему городу и работают на довольно-таки сложной работе. Мені вже дуже цікаво, що буде відбуватися в місті, як будуть запоріжці святкувати цей день? Ну, з допомогою, скажем так, градообразующих наших предприятий, это Запорожсталь в первую очередь, Запорожкокс, Запорожогнеупор, литейно-механический завод. На каскаде фонтанов Радуги в субботу организуется большой праздник. То есть он начинается где-то в 17:00. Скажем так, у металлургов нет ни возраста, ни пола, поэтому для самых маленьких в 17:00 начинаются уже детские мастер-классы, много всяких подарков, локаций, мороженое и так далее. Потому что, конечно же, чтобы мы всегда, последнее время, все праздники нацелим, чтобы это были семейные праздники. Потом в 18:00 такая изюминка, это приедет Игорь Кондратюк с известной передачей «Караоке» на Майдане. Будем успевать караоке? Да, поэтому тоже на «Радуге» будет большой праздник. Мы любим, мы знаем, как мы отмечаем, я думаю, ни один праздник довгое время не проходит без песни. От зараз телеглядачі наші задумалися, напевно, День металурга, металурги будуть святкувати, а люди, які не пов'язані з цією професією, чи зможуть вони піти, чи може там все по проходкам якось? Ну, во-первых, я немного статистики скажу, у нас чуть ли не каждый десятый житель Запорожья так или иначе связан с металургией и вообще любят праздновать. Поэтому я бы разделил на две части. Во-первых, это металлургический праздник, да, который у нас исторически отмечается. А во-вторых, это праздник лета, середина, экватор лета. Поэтому это праздник для всех жителей города. Поэтому вне зависимости, металлург ты или не металлург, можно прийти и просто хорошо с семьей провести время. Поэтому я уверен, что такие грандиозные праздники, которые в очередной раз проводит комбинат «Запорожсталь» и другие партнеры, он не може оставити равнодушним ні одного запорожця і гостей нашого міста. Схоже на те, що ви не нехтуєте традицію, і кожного року на це свято, я маю на увазі самих виновників цього свята, сам Запорожсталь, готує якісь сюрпризи для міста. Чи буде в цьому році щось таке? Ну, звісно. Я, во-первых, сам на комбінаті проработав 3 роки, тому не понаслышке знаю о тих людях, які працюють в металургічній професії. І це, звісно, люди, які просто превосходно і мастерськи вміють працювати, но в то же время и также хорошо умеют отдыхать. Поэтому без сюрпризов не обойдется. И позже, после караоке на Майдане, когда уже эмоция подойдет к пику, будет, конечно же, хедлайнер вечера, будет грандиозный концерт и с участием запорожских концертных групп. Ну и самое главное, приедут Bad Boys Blue, немалоизвестная да, ретро-группа, так, которая разрывала танцполы наших, скажем так, старших товарищей, и группа «Армия», знаменитая женская поп-группа, которые, я уверен, этот градус настроения еще поднимут выше к пику. Поэтому, я думаю, от 17:00 до позднего вечера можно будет на каскаде фонтанов Радуги всей семьей хорошо провести время в праздничной атмосфере. Будет организовано потом развоз людей на автобусах, чтобы никто не думал, как добраться домой. Можно еще раз торкнуться цієї теми, тобто буде транспорт, бо у нас дуже часто, якщо загуляєш вже допізна, то в принципі можна довго чекати і ще компанією веселитися на зупинках довго. А ви організуєте прямо, конечно. Це чудово. Це чудово. Це ще один привід сходити на День металургів. Ви казали про традиції, так, що існує там 500 років у Сумі людей, які працюють на комбінатах. Ці роки, ну, якось підводяться ці підсумки на самому концерті? Чи когось будуть нагороджувати, можливо, там, за відмінний труд і ще щось? Ну, звісно, ви знаєте, що таке День металурга? Ну, в першу чергу, це необхідно підчеркнути і опять привернути увагу нашого покоління к этой профессии. Потому что многие выбирают профессии, которые потом не имеют своего воплощения. И мы хотим, чтобы люди понимали, что на предприятиях сейчас очень достойная заработная плата, что на наших предприятиях, которые сосредоточены в городе и в регионе, именно показать, как идет там работа, и как умеют люди отмечать, и как уважают этот труд. Поэтому, конечно же, будет такая еще широкая именно металлургическая программа, где ведущих, скажем так,
металлургов, которые отметились за этот год и вообще, в принципе, своей работой доказали, что они хорошо трудятся, будут награждать, будут тематически, скажем так, мероприятия на самой сцене. Поэтому, я думаю, это будет интересно и для знакомых, и для семей, ну и вообще посмотреть, как умеют такие гиганты, на которых десятки тысяч людей работают, отмечать подобные праздники. Люди, які мало знають про наше місто, або не дуже обізнані, ну, в першу чергу, там кажуть, що можна в Запоріжжі побачити Хортицю. Все ж таки, так, ми місто індустріальне. З цього приводу таке питання. Чи можливий індустріальний туризм у Запоріжжі? Як ви гадаєте? Ну, смотрите, ми в тому году провели такий большой международный туристический бизнес-форум, на котором мы для города определили 7 основных направлений туристического развития. И один из главных приоритетных это был, конечно же, индустриальный туризм. Поэтому, может быть, для нас, для тех, кто, у кого есть родственник, который там работает, посмотреть, как идет плавка, да, или как работает обжимной цех, или там непрерывная травильная линия. Для кого-то это не составляет труда, или все это понимают. Но поверьте, для гостей нашего города, либо для туристов иностранных, это просто диковинка, и все, для всех будет интересно. Или посмотреть, как в огнеупоре идет работа, да, над кирпичом и так далее. Это сумасшедшая, может быть, изюминка нашего города. Поэтому мы однозначно ее включили и с этого года начинаем развивать. Тем более у нас еще есть такие объекты, как и Днепрогресс, там, и Мотор Сич, и автомобильный завод. Поэтому, конечно же, это может быть не только, скажем так, просто изюминка, а еще дополнительное вливание для бюджета, помимо тех сотен миллионов, которые наши промышленные предприятия перечисляют в виде налогов, они могут еще добавить вот такой имиджевой составляющей и туристического потока. И я знаю, что есть много людей, которые, скажем так, ну так цинически, да, относятся к этой идее, но абсолютно есть примеры. В той же Германии я был, в этих городах, где это настроено уже на поток. И с чего-то надо начинать. И вот я уверен, мы в этом году с чего-то начнем и в кратчайшие сроки приведем и будем просто налаживать это с точки зрения уже и туризма, и бизнес-составляющей. И я думаю, кстати, много запорожцев не были тоже на наших промышленных предприятиях. И когда это будет грамотно построено, как именно турпродукт, с удовольствием тоже посетят наши металлургические предприятия. Це цікаво. От ви казали, що ви самі приймали участь, мали відношення до металургійного комбінату. Чого б побажали зараз колегам, от користуючись такою нагодою перед Днем металурга? Ну, ви знаєте, я не понаслышке був у гарячих цехах, смотрел, як це робота. Поэтому я в першу чергу хотів би їх просто поблагодарити. Я хотел бы поблагодарить тех людей, которые, во-первых, выбрали эту профессию. Там работает много и женщин на таких тяжелых работах. И много молодежи сейчас работает. Поэтому я хотел бы поблагодарить, потому что, поверьте мне, ну, такие крупные предприятия, они дают повод городу оставаться на плаву. Я, как еще и чиновник, вижу то есть те налоги, которые приходят к нам, на которые мы, собственно говоря, и можем потом строить дороги, ремонтировать там больницы, садики. Поэтому это, конечно, заслуживает уважения. И этим трудовым коллективам хочется сказать спасибо. Но пожелать хочется мне вещей, которые не связаны с работой. Мне хочется, чтобы у всех наших металлургов было однозначно здоровье, домашний уют и все было в порядке в семье. Потому что, конечно же, работа, она позволяет развивать и содержать семьи. Поэтому мне хочется, чтобы в эти дни и в ходе всего рабочего года в сім'ях наших металургів був порядок, здоров'я, були щасливі, здорові наші діти. Гарні побажання, а ми хочемо, в свою чергу, ще раз нагадати, що 14 липня обов'язково приходьте на каскад фонтанів Райдуга. Приходьте заздалегідь, якщо хочете зайняти якісь найкращі місця. Так, з 5 години працюють аніматори, діти зможуть розважатися, а з 6 вже починається святкування, Ігор Кондратюк буде вас розважати. Ну, а далі ви самі все чули. Bad Boys Blue і гурт Армія вас ввечері запалять. Дякуємо, що до нас завітали, і, звичайно ж, напередодні вас також вітаємо, якщо особисто не зможемо це зробити 14-го, з таким гарним святом. Ждемо вас на Радугі. Бо обов'язково будемо робити все, щоб там бути. Ну, а далі у ранку з ТВ5 сюжет про неймовірний гурт, який підкорив, знову ж таки, не тільки наше місто, шанувальників цієї групи, не тільки України, але й усього світу. Rolling Stones сьогодні створилися. Ви знали про це?
Rolling Stones – английская рок-группа, основанная еще в 1962 году. Участники команды дружили еще со школьной скамьи. Их объединяла любовь к ритм-энд-блюзу. Дебютировала группа 21 июля 1962 года в лондонском Марки-клабе. Профессионалы джаза и блюза встретили новую группу довольно прохладно, но Rolling Stones это не смутило. С момента выступления молодой рок-группы в престижной телепрограмме поп-музыки началось стремительное восхождение группы на музыкальный Олимп. В 1963 году вышел их второй сингл «Wanna Be Your Man», который через год попал в десятку лучших. В том же году в прессе появились негативные отклики о группе, которые были вызваны неадекватным поведением музыкантов, а также длиной их волос. Даже началась дискуссия под названием «Хотели бы вы, чтобы ваша дочь вышла замуж за участника Rolling Stones?». Однако музыканты продолжали работать. 1965 стал годом международного признания группы. Триумфальные гастроли в Америке укрепили их репутацию ведущей группы в мире. На волне оглушительного успеха у музыкантов возникли проблемы – наркотики. В конце 60-х в результате несчастного случая погиб гитарист Брайан Джонс. Через два дня после его смерти в лондонском Гайд-парке состоялся грандиозный концерт памяти музыканта, собравший около 250 тысяч зрителей. В середине 80-х появились настойчивые слухи о неизбежном распаде команды, но ближе к 90-м Rolling Stones объявили, что готовятся к записи нового альбома и большим зарубежным гастролям. Чуть позже группа совершила лучшее зарубежное турне за всю историю существования рок-музыки и тем самым окончательно покончили со слухами о своем распаде. В 1997 году Rolling Stones сняли клип на песню «Anybody Seen My Baby», где одну из своих первых ролей получила в будущем популярная актриса Анджелина Джоли. А через 5 лет Джоли в фильме «Жизнь или что-то вроде того», сыграв роль успешного журналиста, исполнила песню Роллингов «Я не могу получить удовлетворение». Каждый участник команды по-своему уникален и своеобразен. Так, гитарист Кит Ричардс назван зрителями самым большим дебоширом за всю историю рок-музыки. Как проводник принципа «секс, наркотики, рок-н-ролл», он опережает таких конкурентов, как Оззи Осборн и Томми Ли. При исполнении роли капитана Джека Воробья в фильмах серии «Пираты Карибского моря» Джонни Депп старался подражать походке и манере разговора Кита Ричардса, который является одним из его любимых музыкантов. В фильме «Пираты Карибского моря на краю света» по просьбе Деппа музыкант сыграл отца Джека Воробья, капитана Тига. В декабре этого же года за многолетнее служение стране и королеве на музыкальном поприще вокалист Мик Джаггер был посвящен в рыцарское звание королевой Великобритании Елизаветой II. Музыканты Rolling Stones давно уже стали культовыми фигурами. Их последние альбомы отличаются оригинальностью звучания, мощной энергетикой и насыщенной эмоциональностью. Это подтверждает последний клип последнего альбома Роллингов «Doom and Gloom». Це четвер, він тільки розпочинається і на нашому столі вже пахне гарним ароматом свіжого друку, свіжі запорізькі видання, тож ми розпочинаємо огляд преси. У мене вже в руках знаходиться панорама, я б хотіла саме з неї розпочати. Індустріальне Запоріжжя, дуже така гарна перша сторіночка з дівчатами в українських вишиваночках. І, звісно, про День металурга я вже встигла побачити. Тут є ще День металурга, це другий день міста, як вже нам казав наш гість. І зараз розкажу вам, що ще цікавого можна буде знайти в панорамі. Разом з металургами їх свято відмічають і багато запоріжців. День металурга став другим день міста. Детальніше про це можна прочитати в панорамі. А за кого запоріжці готові голосувати на виборах? Соціологи з'ясували, у яких партій найбільші рейтинги в Запорізькій області. Подробиці, звісно, читайте в газеті. Англійська мова на тлі рослин. Чим можуть зайнятися діти в Запорізькому ботанічному саду? Про це також можна прочитати в свіжій панорамі. Так, і переходимо до огляду наступної газети. Запорізька правда вже знаходиться у кіосках преса і не тільки. І ви самі можете побачити, хто знаходиться на обкладинці, звичайно ж.
всі, мені здається, газети будуть говорити про одне і те саме. Це велике свято, яке будемо відзначати цими вихідними. Ну і що ж нам радить «Запорізька правда» прочитати? Як депутат-металург Ярослав Криль завоював авторитет своїх виборців у сільськогосподарському Розівському районі? За що жителі Запорізького району полюбили депутата Дмитра Майстра? Журналісти «Запорізької правди» дізналися про кухню депутатської діяльності представників Запорізької обласної ради. На 11 липня зібрали вже 1 198 000 тонн зерна. Очікується, що протягом наступного тижня хлібороби доведуть валовий намолот до 1,5 мільйона тонн. Про цьогорічні жнива читаєте також у «Запорізькій правді». На останній сторінці шукаєте цікаві фото, у тому числі і надіслані читачами. Нині пропонуємо вашій увазі розповідь про унікальну подію, що відбулася у Малій Білозерці. А також із бліц-опитування дізнаєтеся, які творчі проекти вдалося реалізувати нашим землякам. Усе це у свіжому виданні «Запорізької правди». Купуйте «Запорізьке». А в мене в руках вже «Запорізький пенсіонер». Я тут також знайшла дуже багато цікавих тем, які, впевнено, зацікавлять наших глядачів. Як відомо, запорізькі пільговики більше не зможуть користуватися громадським транспортом, показуючи своє посвідчення. Замість цього їм виплатять готівку. Газета «Запорізький пенсіонер» з'ясувала, кому і скільки заплатять і як тепер їздити в громадському транспорті. Днями президент України підписав указ про додаткові заходи щодо соціального захисту ліквідаторів Чорнобильської аварії. Кому саме призначені нові привілеї та виплати, можна прочитати у новому номері газети. Газета «Запорізький пенсіонер» оприлюднює 6 рецептів домашнього варення з абрикосів. Дуже легких і дуже смачних. Ви можете знайти їх саме тут, на сторіночках газети «Запорізький пенсіонер». Так, і далі, знову ж таки, продовжимо робити огляд свіжої преси. Газета «Верже» також вже знаходиться у кіосках. Купуйте її. І що, які витримки, які статті вона нам пропонує почитати. З квітня 2018 року в Україні стартувала медична реформа, яка передбачає укладання декларації між пацієнтом та лікарем. Де знайти сімейного лікаря? Як укласти договір? Які послуги будуть безкоштовними? А за що доведеться платити? Дізнавали журналісти газети «Верже». 7 липня біля колеса огляду в парку «Дубовий гай» пройшов запуск робота, який в автоматичному режимі очищує річку від сміття. Винахідник робота, 8-річний Ян Жавжаров, назвав своє творіння «Waterbot». Його робот здатний плавати по річці і збирати пластик та поліетилен. На вихідних в Запоріжжі пройшла 19-та вітрильна регата, яка була присвячена пам'яті героя України Віталія Сацького. Це були найбільш масштабні в Україні змагання під вітрилом. Фоторепортаж ви можете переглянути у свіжому номері газети «Верже». А в мене вже щотижневик «Міг» у руках. Бачите, який він кольоровий. І насправді інформація тут не менш захоплююча, ніж картинки. Дитсадок «Перегиня» в обласному центрі став довгобудом. Поліція підозрює у шахрайстві підрядника. Взяв аванс та зник. Пропали для звітності 700 тисяч гривень. Будівельні та ремонтні роботи не проведені, хоча дитсадок обіцяли відкрити ще у 2016 році. Замість нинішніх 20 районів у Запорізькій області має залишитися тільки 5. Відповідний законопроект чекає рішення Верховної Ради. Це полегшення чи новий вузол проблем? Чи готова область для перегрупування? Про це можна знайти на сторіночках газети «Міг». У Запоріжжі у 1958 році знімали фільм про пригодницькі події в Курську. В об'єктив оператора потрапили нинішній проспект Соборний, вулиця Сталеварів, Критий ринок. І можна порівняти кадри 60-річної давнини з нинішніми міськими світлинами. Для цього вам потрібно всього лише навсього відкрити щотижневик «Міг» і знайти там ці самі картинки. Так, ну що ж, це був огляд свіжої преси. І далі ранок ще не закінчується, ми ще продовжуємо дарувати вам гарний бадьорий настрій і розповідати про найактуальніші новини та події, не тільки в Запоріжжі, так, судячи з огляду преси, ну і також зі світу техніки у наступній рубриці.
Вчені університету Вісконсіна створили матеріал, що приховує об'єкти, в тому числі людей, від тепловізора. Матеріал являє собою лист металу товщиною менше 1 міліметра, оброблений чорним кремнієм для поглинання світла. Таким чином, будь-який детектор визначить, що під матеріалом немає людини. Тепловізор зафіксує лише лист металу. Вчені створили електронну шкіру, яка дозволяє через протез відчувати біль. Матеріалом для електричної шкіри стала комбінація тканини і гуми. Між їх шарами знаходяться датчики, що імітують рецептори. Коли шкіра зустрічається з подразником, датчики негайно посилають сигнали до залишених нервів ампутованої кінцівки. Згідно з результатами дослідження нової електронної шкіри, людина відчула тиск разом з деякими електричними поколюваннями. Відзначається, що біль була не сильною, але неприємною. Нова шкіра також дозволяє відчути кривизну об'єктів і гострі предмети. У майбутньому вчені планують адаптувати її до відчуття температур. Білл Гейтс вклав понад 4 мільйони доларів в проєкт зі створення генетично модифікованих комарів, які повинні вбивати собі подібних. Таким чином мільярдер сподівається побороти переносиму комарами малярію. Вчені збираються створити генетично модифікованих самців, які будуть спаровуватися з самками, але потомство жіночої статі буде гинути, не досягнувши дорослого віку. Таким чином популяція комарів буде зменшуватися. Щоправда, багато екологів не згодні з проведенням подібних експериментів, які можуть надати непередбачувану дію на навколишнє середовище. Ну і поки ще футбольна тема актуальна, хоча вона завжди буде актуальною. Просто коли йде чемпіонат світу, так то всі поринули цей вид спорту. І Євген Коноплянка відмітився, можна так сказати. Хочу сказати тобі чесно, по секрету, що Євген Коноплянка – це, мабуть, один з небагатьох футболістів, кого ти знаєш? Яких я знаю, так. Мабуть, тому що він належить до найкрасивіших футболістів. Ну, це за моїм рейтингом. Є така команда найкрасивіших, так, і таких, які, ну, такі. Негарні. Ну, то за найкрасивіших я завжди вболіваю. І от півзахисник німецького Шальки Євген Коноплянка намагається тренуватися на китайських зборах команди навіть в дорозі. Який молодець. Так, і це він робить зі своїм, знову ж таки, аргентинським так гравцем по команді, нападником Франко Ді Санто. Хлопці почали просто набивати м'яча у поїзді, і чим визвали обурення у вбиральниці, прибиральниці, яка робить усе, щоб там було чистенько. Їй не сподобалося, що гравці там тренуються, тому вона кожному з них дала по жовтій карті. Насправді... І, ні, а одному депутату, а потім ще й швабру, і відро, і сказала, ну що? Догралися? Тут вам не поле. Тут вам не поле, беріть тепер і мийте мені весь вагон. Що, я за вас повинна робити цю роботу? Хоча я сподіваюся, що вона була щаслива, що стала свідком особисто от таких от подій. Так, такі зірки у потязі набивають м'ячика. Дуже круто. Ну, а ми наприкінці хотіли б сказати, що ми зичимо вам і бажаємо гарного дня. Якщо він вихідний, то добре. Якщо працюєте, щоб все було легко. Сьогодні для вас працювала Дар'я Катуніна. Та Владислав Слободян. Бажаємо вам хорошого дня та гарних емоцій. Yeah.